Друзі, привіт! Кажуть, що треба. Чому кажуть, що треба? Пробуємо шукати разом. Пробуємо досліджувати. Пробуємо розуміти. Друзі, привіт! Кажуть, що треба приступати до святого причастя на колінах. Мають рацію, але приступати навколішках до причастя – це є традиція, яка насправді належить Заходу. Ми, які живемо на Сході і належимо до східної традиції, маємо трошки інший підхід. Колись святий Василій Великий казав, що у часі божественної літургії, ми кажемо про божественну літургію, коли людина клякає в часі божественної літургії, у такий спосіб визнає публічно свій стан гріха, перебування у важкому гріхі. І, власне, коли у часі нашої східної божественної літургії людина починає клякати, вона каже всім присутнім, що я щиро каюся і, перебуваючи у гріхі, не можу приступити до святого причастя. Власне, тому маємо завжди пам'ятати, що до причастя ми маємо іти настоячи. Кажуть, що треба ставити лайк під цим відео і підписуватися на YouTube-канал Живого телебачення. До зустрічі!